Хайлі-хайлі, добрий ранок, з вами знову я, Анатолій Комков. І знову ви дивитеся Анатолій Вискем. Боже, перший раз я так говорю. Так що, 8.30, я дико валю, спішу в ВТК, бо, блін, треба встигнути. Та зошити, проштампувати ще і віддати їх, а потім зразу в ВТК, а потім в Твіттер, в Мегамол. А з Мегамола назад, бо там на екзамен, блін. Короче, бешеный день. А, да. Власне, що зараз саме цікаво? Що, блін, вночі входу було дуже тепло і майже все розтануло. Ну, майже весь літ розтанув. Зараз всюди болото, бачите? Тупо по какашках. От, озеро. Тупо в воді, але там є пару рибаків. І, блін, прикиньте, які треба мати стальні яйця, а? Сталеві яйця. О. Тільки наші рибаки так можуть. Як ВТК забіг? Вибіг вже 8.55. Я валю в Мегамол. От я вже в Мегамолі. Зараз ми вийдемо на каток, я буду продовжувати знімати це кіно корпоративне. Я, бачите, взуваю нові їхні конячки. Коньки, якщо вони українські будуть. Ковзани, точні. От взуваю нові ковзани, зараз готуюся, зараз буду виходити, коротше, на лід і на льоду знімати. У мене такого ще не було, так що... Треба щось починати. Камера вмирає, це провал. Я тільки що тік з екзамена, 10 хвилин на екзамені був, банально. Як в фільмах, знаєте, оце типу, показують шайбу крупним планом і тут тільки ба! Стадіон кричить. Да нормально. Так, можна мене випустити? Дякую. Опа. Все, нарешті я відбився і відзняв ту всю біду. Що, вона розрядилась? То флешку то воно має нормально. Бо я вертаюся з катка, я біжу. Я здав екзамен за 10 хвилин, як красав. Ні, просто там вже автоматом бліпили. Я думав здати на 4, але не було часу, прийшлось бігти швидко в Мегамол і робити корпоративне кіно. Так що такі от пороги. Все, зараз буду далі продовжувати. Бачите, які тут козани? Мадняві? Мадняві козани. Це реклама, відверта. Так що все. Їдьте в Мегамол на льодову арену. Любі глядачі, історії ймовірностей заробив Толік тройку. Тримаю. Тотально. Ну, вроді, перекриє там в мене в журналі, може, з АІМО буде п'ятюня. Головне, остальні екзамени не завалити на три, і все буде добре. Такі діла. Опа, а що тут так темно? Все, нарешті вийшов з льодової арени. Ми з мамою пішли на каву. Зараз у нас камера здохла, але це ще не кінець, це тільки початок, початок, всіх початок. Вишки гарненькі, новорічні. Носочки. Файні носочки. Тобі нічого не подобається. Відразу всі три. Так, то де? Чекай, а де камера? Він шукає камеру. Уявляєте? Що? Він не знає, де камера. Знає. Відключаю. Саме цікаве, що я здав екзамен сьогодні за 10 хвилин. З Мегамола поїхав. Боже, це моя вина. Це моя вина. Що ти перевертаєш? Вийдемо. Ха? Не естетично виглядає, коли воно перевернуто. А може так? Так. А що, тобі треба естетика? Такі, коротше, шановні пироги. Ти на шоу відправляєш? Шоу. Який є естетичний? Так, вау, я естетичний. Ура, мені принесли, ну, знаєш. Мені принесли макіато. Воно гіркуще, от в натурі воно гірке і приходиться. Туди я вже два цих пакетика сахара тут бахнув, але походу воно ще гірке. Я зараз бахну ще третій, буде, можливо, буде норм. Таке, перший раз просто п'ю цю біду, так що. Ну таке, бачите, таке пінисте. Походу смачна річ, не знаю. А ще конфетка є. Конфетка. Конфетка, рулочка.
Так от, я вже... Так, що перед тим я говорив, навіть не пам'ятаю, що я вже говорив. Коротше, купив подарунковий папірчик, знаєш, такий, опа, не покажу дуже багато. Бо завтра прийде, доведеться мені подарунки дарувати деяким людям. От, екзамен 3, так що, чи відправляю. Зараз буду сидіти там, тільки що був Андрій Андрійович, генерального директора Мегамолу, це взагалі було бомбезно. Завтра опять до нього йду, буду брати в нього інтерв'ю. Такі ось пироги хлопці. Я зараз півтора години маю чекати свою маман, бо вона уїхала на зустріч, зараз тільки, бачите, 12:20. А її півтора години чекати, бо її теж треба перезнімати. Потім... День удався. Дочекався маман нарешті, вже пів другої, зараз до її зніму і буду валити в дешевше, оказується. Ну зараз, якщо ви задаєтесь питанням, якого біса я піднімаюсь, це магія, ребята. Я вмію так. Ми, коротше, зняли нарешті мою маму. Вже, не повірите, вже. Без 20. Ні, стоп, що це не то. 2:15. О. Так. І ми зараз йдемо хавати, бо я такий дико голодний. Сьогодні зранку ніц не їв, так? Да? Чи їв? Тільки пив. Пив, тільки пив. Кухав. Ні, не кава, а що це за мусор? Мак'ято. Мак'ято, я сьогодні тільки пив. Так що ми йдемо їсти. Такі пироги з Мегамолу. Ага, сонце лупить в очі. З Мегамолу перейшов Валю в дешевше, бо в дешевше теж маємо поговорити на рахунок. Реклами, нової реклами, я думаю, що всі знають, де дешевше, а не знаєте, то я вам зараз скоро покажу. Ех, такі отвори. Волив я дешевше, все дешевше. Ще треба за 6 годин. Тож сьогодні будемо святкувати новий рік. Пара-папа, це дешевше, я прийшов дешевше, зараз подивимося, що там. Ой, сіро, це. Пану людей купа, ми типа скрита камера. 0.31. Що ти діти? Чорний. І кажу, що я в дешевше, тут сидить Павлик, там Аліна щось пояснює. Такі отверги. І дивіться, які вони мажори. Вони з євро зліпили, що це? Ти відео знімаєш? Да. Вот це дрова. Що це? Що це таке? Це верблюд. Це коняка. Наступний рік коняки. В натурі. Пашем і ржем. Його-го. А це піпісенчик, мабуть, такий. Ладно, не важливо. Так що, коротше, бачите, це дешевше. Приходь дешевше, купуй подарунки до нового року дешевше. Це відверта реклама. Все, я вибрався з дешевше і тепер йду. Коротше, на німецьку валю. Та зараз, блін, пів години в трамваї калататися буду. Ну, як завжди, наушники рішають цю проблему. Все, побачимося на курсах. Ви не повірите, але знаєте, кого я зустрів в трамваї? Не повірите. Цих самих ребят, що були вчора. Та, то вони отак, отак ставили. Та, вони були з якоюсь кукурудзою, якої вже немає. А ні, там в соні було чуть-чуть. Я навіть попробував. В принципі, вроді свідомо. Вроді. Ну, на трохи. А, тут? От, а, я щось нажав, не знаю, що нажав, але не важно. Ні, не знав. Я зможу соню на маршрутку. Ми вийшли з трамвая і ви знаєте, ми отут біля дому офіцерів. От, ви маєте знати це місце. Я зараз цей, як його, п'єд універ, валю, бо там дойч. Сьогодні ми будемо праздновати Новий рік. Якщо ви розумієте, а чого. Я приперся на німецьку. Що, як діла? Це... Валерія! А ще? Ще попитка? Що, Валерія? Як мене ще звати? Так Валерія, я правильно сказав. А ще як? Валера, Кавалерія, я не знаю, що... Лера! Лера! Та Валера, боже!
Тихо-тихо, Лера, Лерочка. Ты хочеш перед Новим роком зі мною посмотреть? Це ж як з ранеток там теж було, Лера. Кстати, да. Я думаю, ти мене зарабахнеш. Блондинка. Я не блондинка, ви задрали. Мені даже не кажу, що ти... Ні, він так подивився на мене, чи подивився. Да, да. Авдєва все-таки прийшла пожрати. Це Олександра. А, це, кстати, Аня, яку ви ще ні разу не бачили, в неї недавно днюха була. Про Анька. Куди мені цікавити ці матеріали, я не знаю. Ці? На YouTube, ВК, всюди. Ми йдемо їсти. Чекай, зроби. Боже. Хорошо, що воно все їх розмило. Ми йдемо їсти, що? Печеньки. Стуки-стуки. Тук-тук, здрасте. Алло. Точно туди? Туди, диви, шампусик стоїть, значить туди. Чувак, я хочу спати, я вмираю. Я вмираю, я хочу спати. Все, ми відбули німецьку і валимо додому. Ауч, ауч, ауч. Це подарунковий папір, в який я сьогодні маю лінію копту замотати. Так. Отакі от пироги. Я посвящаю тебе в рицарі. О боже, я цей, я упаковочний рицар. Дякую, дякую. Це був Артем. То засунь назад його. Це знову плохая фраза. Та засунь його. Артем сьогодні всім псує все назад. Це підійшов до кінця мій нудний і гівняний день. Валю додому. Буду робити монтаж. Не знаю. Таке відчуття, що може... Не надо мені, може, було йти на ту німецьку сьогодні, не знаю. Якийсь день, коротше, кончений. Ну, тут гамно день. Ну, до сусідки зайшов, шапочки взяв. Там маман надо було. Такий от пироги. Ну, ладно. Підписуйтесь, лайкайте. Лайкайте. Пишіть свої коментарі. Ксюха, і тобі привіт. Да. Такі справи, шановні. Все. Бувайте.